На фотостудії спекотно. Тут уже давно не було стількох дівчат. Сьогодні їх фотографуватимуть не в гламурних блискітках. Адже одяг приніс не кутюр'є, а військові. Біноклі, кевларове шоло. В таких от шоломах десантики здійснюють стрибки з повітря. Це для вертолітників. Наші вертолітники військові літають. Ще скажу, вся військова атрибутика. І автомати Калашникова. З цим арсеналом дівчата експериментували, як хотіли. Насправді мені досить незвично в такому образі, але, звичайно, приємно, що таким чином ми можемо хоч якось підтримувати наших військових, наших хлопців, які зараз знаходяться там на сході, хоч так, своєю красою. Наступний етап – макіяж. В Світлани яскраво-червоні губи пасують до тренду сезону – віночку з маками. А далі вже робота трьох фотографів. Деякі дівчата добряче підготувались. Ось, наприклад, Наталя одягнула барвисту вишиванку, а журналістка Галина Лірник принесла сексуальні чоботи в стилі хакі. Я їх років 10 тому купила, і зараз вони максимально актуальні виявляються. Для фотографів ж моделі у формі – нестандартний досвід. Моделі дуже, дуже добре, відзивчість і гарно фотографуються, тобто абсолютно добре йдуть на контакт, з ними гарно працювати. Пізніше фото зможуть оцінити військові. Спочатку ми відфотографовуємо дівчаток, а потім, відповідно, дизайнери попрацюють над оформленням самої листівки, дівчатка напишуть хлопцям якесь послання, побажання. Потім листівки перев'яжуть жовто-блакитними стрічками і через військових передадуть на фронт. Христина Шевченко, Роман Миленький. Головні новини Львова.